що не буде клопотання під звукозапис, тоді судове засідання заскаржує Новікова Сергія Леонідовича на бездіяльність слідчого прокурора щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань по його заяві, оголошується відкритим. Секретар, хто у нас з'явився? Прокурор. Новіковим подано заяву на адресу суду про розгляд клопотання без його участі. Прокурор, скажіть собі, себе, будь ласка, свої дані. Марін Ігор Володимирович, прокурор відділу прокуратури міста Києва. Склад суду вам оголошується. Справу розглядає слідчий суддя Комаревцева за участю секретаря Гаврилюк. Чи будуть у вас відводи складу суду? Відводи немає. Права, обов'язки є необхідні зачитувати? Немає. Відомі, зрозумілі. Заяви клопотання будуть? Немає. Не будуть. Тоді переходимо до розгляду скарги. По суті, будь ласка, скарга стосується громадянина Новікова Сергія Леонідовича щодо невнесення до єдиного реєстру досудового розслідування його заяви про вчинення злочину, про напад на журналіста та перешкоджання журналістської діяльності, поданої 17 жовтня 2017 року на прийомі громадян. От питання до вас, прокурор. Є необхідність скаргу цю зачитувати? Немає? Немає. Внесені дані відомості про заяві Новікова чи ні? Ні, на даний час дані до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві Новікова прокуратурою міста Києва не внесені. Заявнику надано відповідь про те, що йому відмовлено у задоволенні його скарги, а саме в тому, що не внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А скажіть, будь ласка, що слугувало відмовою у задоволенні заяви щодо внесення даних відомостей? У зв'язку з чим ви відмовили? В зв'язку з тим, що прокуратура міста Києва не вбачає складу злочину в діях осіб, на яких вказує Новіков, про вчинення кримінального правопорушення. Так, шановні слухачі, зробіть, будь ласка, так, щоб я вам не робила зауважень. Будь ласка, не порушуйте судовий процес. Ви принесли наглядове провадження? Так, це відповідь і заява. А коли ви направили громадянину Новікову? Ага, 27-го. Ну, даних немає. Зрозуміло. Є у вас ще якісь доповнення? Ні, допомогу. Я вас заберу після нарадчої кімнати, віддам. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали в орієнтовний час проголошення 10-15 хвилин. Зрозуміло? Суд, виходячи з нарадчої кімнати, за участі прокурора, проголошує ухвалу іменем України 15 листопада 2017 року. Слідчий суддя Дарницького районного суду міста Києва Комаревцева при секретарі Гаврилюк за участю прокурора Апаріна, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Новікова на бездіяльність посадових осіб прокуратури міста Києва щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення, встановив. У провадження слідчого судді Дарницького районного суду міста Києва надійшла скарга на бездіяльність посадових осіб прокуратури міста Києва щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальні правопорушення. Обґрунтування доводів та вимог скарги скаржник посилається на те, що 17 жовтня 2017 року до прокуратури міста Києва ним було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 171, частиною 3 статті 171 та частиною 1 статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України. А 31 жовтня 2017 року прокуратурою міста Києва було направлено лист, в якому зазначалося, що в заяві не міститься достатніх обставин, що можуть бути підставою для внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Новіков С.Л. вважає таку бездіяльність уповноважених осіб прокуратури міста Києва незаконною, а тому просить скаргу задовольнити. Скаржник судове засідання не з'явився, надав до суду заяву про розгляд скарги без його участі. Прокурор Апарін І.В. в судовому засіданні проти задоволення скарги заперечував, зазначивши, що відповідь по справі по заяві про злочин Новікова була надана скаржнику 27 жовтня 2017 року. Слідчий суддя, заслухавши прокурора, вивчивши скаргу та долучені до неї матеріали, приходить до наступного висновку.
як встановлено судом 17 жовтня 2017 року до міської прокуратури міста Києва з Каждиком Новіковим С.Л. було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 171, частиною 3 статті 171 та частиною 1 статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України. Згідно частини 1 статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування та розпочати розслідування. Положеннями частини 4 статті 214 КПК України не допускається будь-яка відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, тому службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію таких заяв і повідомлень, зобов'язана була прийняти та зареєструвати заяву скаржника як повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Однак, листом, яке було направлено скаржнику 27 жовтня 2017 року, прокуратурою міста Києва було відмовлено у внесенні відомості до ЄДРСР. Зважаючи на викладені вимоги скарги, які полягають у зобов'язанні уповноваженої особи прокуратури міста Києва внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, зазначені у заяві скаржника 17 жовтня 2017 року, є такими, що підлягають задоволенню. Керуючись статтею 214-303 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважену особу прокуратури міста Києва невідкладно, але не пізніше 24 годин внести відомості щодо заяви про кримінальне правопорушення, подане Новіком Сергієм Леонідовичем 17 жовтня 2017 року до єдиного реєстру досудового розслідування щодо вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2, частиною 3 статті 171 та частиною 1 статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України, про що повідомити скаржника. Ухвала оскарження не підлягає. Слідчий суддя підпис комерцію. Зрозуміло ухвалу? Так. Судове засідання закінчено.